російські пропагандисти і псевдозмі. Чись там не можуть покупати собі яйця. Це скарб. В Києві паніка. Ми ждемо Господа Ісуса. Світлофори перестають бути зеленими. Ну, мені подобається, як воно горить. А далі що? Пані та панове, ви клацали, клацали і потрапили на прямий. І саме зараз в ефірі програма «Оце так новини». Мене звати Таміла Смаглюк, і я безумовно розповім про чергове розмахування Путіна своїм орєшником. Але спочатку про новини, які не менше сколихнули наше життя і інформаційний простір цього тижня. І розпочну з наболілого. Ви бачили ціни на яйця? Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Чому десяток яєць зараз коштує 80 гривень? Здається, в Міноборони щось знали і закуповували яйця по 17 гривень за штуку ще до того, як це стало мейнстрімом. Боюся, що нас теж скоро таке чекає. Експерти кажуть, що ціни на яйця почали стрімко зростати через підвищення собівартості виробництва, зокрема через подорожчання кормів та енергоресурсів. Ну і додають, що певну роль відіграє і сезонний фактор. Мовляв, коли холодно, курі менше несуться. І поки заспокоїти мені вас нічим, бо кажуть, що зростання цін продовжиться, і зокрема через те, що на носі свята. Відтак, запасайтесь яйцями, як можете, бо, здається, скоро вони будуть коштувати, як грам золота. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Далі тільки перспективи зрівнятись у ціні з біткоїном чи яйцями Фаберже. Тоді, щоб купити яєць, нам реально доведеться відкладати щомісяця з зарплати. Можливо, цю ситуацію вирішить антимонопольний комітет, бо там взялися перевіряти, чи законно підвищили ціни на яйця. Не факт, що це щось змінить і чи відбудеться це найближчим часом, але там кажуть, що таке уже було 2 роки тому. Тож обіцяють знову все перевірити, зробити висновки, чи були в діях учасників ринку ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції. А як ви переживаєте це підвищення цін на яйця, напишіть в коментарях. Далі до не менш важливого питання. В Україні запускають єдиний державний реєстр домашніх тварин. А в наступному році їхні паспорти з'являться ще й у дії. Ви запитаєте, навіщо це? Тому що кішки та цуценята чись там не можуть. Вільно подорожувати Україною без паспорта, на думку Міністерства агрополітики і Держпродспоживслужби. А також вони не можуть покупати собі в кішечачих магазинах. Тому треба дати їм більше прав і можливостей. І тепер не вийде продати собаку і сплатити нею за комуналку, як колись пропонував депутат від «Слуги народу» Брагар. Бо все контролюється. Мінагрополітики кажуть, що у цьому державному реєстрі зберігатимуться дані про котів, собак і тхорів. Кличка і опис тварини, інформація про вакцинацію, стерилізацію, а також контакти власників. Впровадження реєстру відбудеться у 2 етапи. Перший – це авторизація державних та приватних ветеринарних закладів. Другий – безпосередньо кампанія з реєстрації домашніх тварин, яку заплановано на початок 2025 року. Цей реєстр покликаний допомогти ефективніше запобігати поширенню небезпечних хвороб, гармонізувати українське законодавство щодо поводження з тваринами з європейським, а також формувати культуру відповідальних власників, які належно піклуються про своїх улюбленців. Знаєте, я як власниця 2 прекрасних котів тільки за. Але вони і так не ходять на роботу, не заробляють грошей і повністю живуть за мій рахунок. Зараз вони будуть ще й в реєстрі, потім їхні паспорти будуть в дії. А далі що? Отримають право голосу і підуть на вибори? Далі інформація для водіїв, в якій ми розберемось, зрада є чи зради нема. Спочатку зрада була, бо інформаційним простором понеслося, що згідно з новими стандартами ДСТУ у 2025 році в Україні змінять світлофори. І у них замість зеленого кольору буде смарагдовий. Це неабияк спантеличило і розсмішило українців, бо хтось почав генерувати жарти і меми, а хтось намагався ж зрозуміти, який це колір смарагдовий.
І у мене на це навіть зародився жарт, що в Україні навіть світлофори перестають бути зеленими, але зрада відміняється. Бо заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький сказав, що зміни дійсно будуть, але зовсім не принципові, і колір зеленого сигналу світлофору буде лишатись зеленим, просто більш насиченим, приведеним до європейських стандартів. Чесно кажучи, я прочитала цей новий ДСТУ спочатку до кінця і теж не знайшла ні слова про новий смарагдовий колір. Та в найкращих українських традиціях ми знайшли ще одну зраду. Навіщо воюючій країні виділяти кошти на заміну світлофорів? І скільки ж грошей вкрадуть на цьому? Та Білошицький знову всіх заспокоїв і сказав, що йдеться не про заміну всіх старих світлофорів, а лише про стандарти для майбутніх реконструкцій і будівництва доріг. Щоправда, тут з'являється інше питання. Якщо це все не про переобладнання всіх світлофорів, а тільки про стандарти для майбутніх нових, то виходить, що старі світлофори не будуть відповідати ДСТУ, і кожен зможе спростувати будь-яке порушення ПДР, бо світлофор не відповідає нормам? Словом, виходить якась колізія. Та за всіма цими дискусіями про зелений і смарагдовий кольори загубилась основна суть нововведень. А полягає вона в тому, що з травня 25-го року в Україні дійсно встановлюватимуть нові світлофори сучасного зразка. І на них зміниться форма стрілок, що регулюють напрям руху. І ні тижня без новин, без слух народу. Цього разу в халепу втрапив їхній депутат Максим Ткаченко, бо він заявив, що 150 тисяч українців повернулися на окуповані території, зокрема до 70 тисяч у Маріуполь. Причиною цьому, на думку пана Максима, є те, що держава зволікає з допомогою для внутрішніх переселенців. І здавалося, чому б йому не повірити, адже він член Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Тож, певно, щось знає і цифри називає не просто так. Та пан Максим припустився помилки, яка зіграла з ним злий жарт. Він звинуватив у всьому цьому українську владу. Тому, коли ця заява про 150 тисяч понеслась інформаційним простором, до слова, не тільки нашим, бо нею знатно посмакували росіяни, то пан Максим цю заяву спростував. Сказав, що то було його необґрунтоване і емоційне припущення. А заступниця керівника Офісу президента і в минулому профільна міністерка Ірина Верещук назвала Ткаченка брехуном і хайпожером. І сказала, що у цьому питанні жодної підтвердженої статистики немає і не може бути. Що ж, як то кажуть, так невдобно получилось, ніби й одна команда, але хтось випадково проговорився, а комусь доводиться розгрібати. І до несерйозних новин. Цього тижня божевільний російський диктатор вчергове розмахався своїм орєшником. Боже, яке кончене! Пісня та сама. Це відповідь Україні за удари далекобійною західною зброєю по Росії. Він розраховував, що всі злякаються, що ми перестанемо, а партнери скажуть: «Ой, краще не треба». Угу, вже. Після удару по Дніпру Україна продовжила завдавати удари західною далекобійною зброєю по Росії. Мені подобається, як воно горить. Тож цей божевільний дід підняв планку своїх погроз і сказав, що наступними цілями орєшника можуть бути не тільки військові об'єкти та оборонні підприємства, а й центри прийняття рішення в Києві. Російські пропагандисти і псевдозмі їхні почали розганяти про те, що нібито в Києві паніка, всі знімають гроші, закупляються продуктами і виїжджають. Ага, я вас розчарую, в Києві нічого не змінилося. Живем, як і жили, знаючи, що у нас під боком кончений сусід. І на цьому моменті скажу таке. Я підтримую всі тези про не розводьте паніку і не піддавайтесь ІПСО, але все одно дбайте про свою безпеку. Де б ви не були, дізнайтесь, де найближче укриття. Бувайте собі на носі, ворог жорстокий, і він сконцентрований на нашому знищенні. І раптом що, нас ніхто про це не попередить, як і всі попередні рази, тож думайте про себе самі. Знаєте, церква ніколи не була поза політикою, та росіяни пробили чергове дно. В коментування теми ядерки вліз патріарх Руської православної церкви Кирил. Цей ще один божевільний російський дід умудрився
поєднати ядерну зброю і Бога, аргументуючи це тим, що християн не лякає кінець світу. Нагнітання страху вокруг можливих апокаліптичних сценаріїв, чрезмірний алармізм і спекуляції на ядерну тему не полезні з духовної точки зрення. Християни не бояться так називаємого «конца світа». Ми чекаємо Господа Ісуса. Про якого Бога він говорить? Ми чекаємо Господа Ісуса, який прийде в великій славі, уничтожить зло і буде судити всі народи. А, якщо так, то окей. Ми з нетерпінням чекаємо, коли всіх росіян будуть судити. І ми не проти, щоб Гаазький суд у цій справі об'єднався із судом Божим. На цьому у мене все. Закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатися на канал і дивитися наступні випуски програми «Оце так новини» в ефірі щосуботи о 18:00 та на ютубі прямого. Па-па!